Ще в дитинстві я і подумати не міг, що колись тут опинюсь. Але от він я, і це справжнісіньке Середзем'я. Деякі мрії реально збуваються, навіть якщо чекати на них доводиться півжиття. Погнали! Що я вам скажу? Гуляти по цьому хобітону – це просто щось неймовірне. Спочатку Джексон тут все з пінопласту і фанери побудував ще в 99-му. Зняли кіно і мали розвалити це все. Але потім для Хобіта тут все відбудували вже з цегли і нормального дерева. Ну, щоб ви розуміли масштаби, тут аж 44 нори. І це діюча ферма, тут досі овечки пасуться. А деталі, які там білішко висить, там городі. Таке враження, що хобіти просто пішли на обід і от-от вернуться. Спустились ми трохи нижче до води. І тут той самий ставок, млин і оцей камінний міст. Да-да, саме тут Фродо з Гендальфом на возі їхали до таверни «Зелений дракон». Я як сів на того моста, то аж мурашки по шкірі пішли. Сидиш на тому самому місці, де кіно знімали. До речі, Пітеру Джексону навіть новозеландська армія допомагала будувати цей міст і ту дорогу до таверни. Уявляєте? Виглядає один в один, як у фільмі. Ну, походили, подивилися і щось так пити захотілося. То ми вирішили двінути в саму відому наливайку в Хобітоні таверну «Зелений дракон». А тут уже і налиють, і вислухають. Кажуть, що на кухні працюють справжні хобіти, але вони не люблять зніматись, тому вже як є. Налили мені їхнього фірмового яблучного сидру. До речі, варять спеціально тільки для Хобітона, більше ніде ви такого не купите. Взяв я ту кружку, пройшовся через зал. А який запах? Ось і його винуваті свіжі та ще теплі мафіни і бісквіти. Впав у саме зручне крісло біля каміна і поняв, життя вдалося. Максимальний релакс. А всередині тут просто неймовірно атмосферно. Важко всидіти на одному місці, хочеться роздивитись кожну дрібничку. А мої друзі теж часу не втрачали. Там є багато різного хобітського одягу, то вони зразу перевділись. Такий собі хобітський косплей біля вогню. Насміялися ми там нормально, фотки вийшли шикарні. Допив я той сидр і вийшов на двір. Навіть на свіжому повітрі цей вайб затишного середньовіччя не зникає. Кстаті, ловіть прикол, поки я йду. Тут працює ціла армія садівників, які реально вирощують справжню капусту, кабачки і всяку зелень, щоб усе виглядало максимально трушно. Ось так виходимо до ставка. Тут так спокійно і приємно. До речі, бачите те здоровенне дерево? Оце і є те саме знамените хобітонське дерево. Саме через нього Пітер Джексон вибрав цю локацію. А ми підемо краще роздивимось доріжку до головного дворика таверни. Гуляючи, тут треба уважно дивитись під ноги, щоб не створити качине ДТП. Жодна тваринка у цьому відео не постраждала. А ми перенесемось далі у хобітонські сади. Десь там далі тягнуться інші вервечки туристів. А ці качки мене знайшли і тут. Вони тут як справжні господарі. Поки хобіти ховаються по норах, качки хазяйнують і розважають понаїхавших. Гляньте, яка зелень усюди. Пішли ми далі гуляти. Територія тут просто здоровенна. І приколяться з дверей, вони всі спеціально різного розміру. Біля великих дверей знімали акторів-хобітів, щоб вони здавалися малими. А біля манюсіньких поставили Гендальфа. І він там на фоні тої нори виглядав як реальний велетень.
Людей, звісно, було багато. Вистроїлися ми в таку довгу колону і погнали під гору. Прямо як в тому мемасі. They are taking the hobbits to Isengard. Тільки замість орків – наші гіди. Це була моя Unexpected Journey, як у фільмі «Хобіт». І ось ми наближаємось до її кульмінації, слідуючи шляхом Гендальфа, і продовжуємо наш похід. Бачите той дуб над хатою? То єдине штучне дерево у всьому Хобітоні. Ось вона, хата Більбо, і Фродо, із Хобіта, і Володаря Кілець. Більбо, мабуть, був би не дуже задоволений такою кількістю туристів. We do not want any adventures here. Thank you. Not today. А ось місце відпочинку Хобіта Більбо, який щовечора тут курив свою люльку і проводжав захід сонця, поки у його розмірене життя не увірвався чарівник Гендальф. Nasty, disturbing, uncomfortable things. Hope you're late for dinner. Стоїш тут, і кадри з фільму самі виринають із підсвідомості. Belladonna took son, as if I was selling buttons at the door. Beg your pardon. Good morning. А тепер, увага, сама цікавинка. Роками туристи тільки з вулиці фоткались, бо всередині була просто гола земля. А зараз вони відкрили вхід. Реально ми заходимо всередину справжньої нори Хобіта. Щоб ви розуміли рівень заморочки, тут взагалі нема відчуття, що це якісь пластмасові декорації. Гляньте на ту різьбу, на ті кахлі. Це все робили ті самі круті майстри з Вета Воркшоп, що і для фільмів старалися. Ми там ходили реально як по лабіринту. Хоч хатина і не величезна, але вам би точно знадобився весь день, щоб розглянути кожну дрібничку тут. Ох, вже ці непосидючі хобіти. Все тягнуть до нори. If you don't pass my wine, excuse me. Good buckle. He's got an injury. Тут кожна кімната має свою історію. На столі якісь листи валяються, чорнильниці, іграшки розкидані. Таке враження, що Більбо просто вийшов покурити на 5 хвилин і зараз повернеться дописувати свої мемуари. А туристи, які сильно втомились з дороги, можуть скористатись просторою хобітонською ванною, поки старий Більбо десь гуляє. Ну хіба не розкіш? Настільки все деталізовано, що здається, наче хобіти от-от повернуться. Навіть газетку у вбиральні залишили, не дочитавши. Тут навіть водопровід працюючий. Все як має бути. А комори, там же стільки їжі, в'ялене м'ясо, здорові куски сиру, соління всякі, хлібчик. Воно все, хоч і штучне в основному, але виглядає так, що в мене аж живіт забурчав. Але справжніх овочів і фруктів тут теж вистачає, судячи з того, як тут слідкують за садком і городом хобітів. Сів за стіл і згадав, яку тусу тут влаштували гноми у фільмі «Хобіт», коли завітали до будиночку Більбо. The knives bend the forks, smash the bottles and burn the corks, shake the glasses and crack the plates. That's what
what Bilbo Baggins hates. Опинившись за письмовим столом старого Більбо Беггінса, я ледь втримався, щоб вписати і своє слово в його мемуари. Якби ти тільки знав, яким щасливим знову став малий Тім, що й досі живе в моїй душі. Ну що, дорога кличе дальше. Виїжджати з Ширу було трохи сумно, але то таке. Подорож вийшла просто шикарна. Якщо колись будете мати шанс, обов'язково беріть і їдьте, не пожалієте. Дякую, що подивилися зі мною цей відос. Ставте там лайки, підписки і побачимося в нових пригодах. Бувайте!